Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 1 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 72 тисяч 470 осіб ліквідовано. Танків – 2698. Бойових броньованих машин – 5501. Артилерійських систем – 1730. РСЗВ – 383. Засоби ППО – 197. Літаків – 276. Гелікоптерів – 257. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4143. Кораблі та катери – 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1415. Крилаті ракети – 397. Спеціальна техніка – 154. Дані уточнюються. Найбільших втрат окупанти зазнали на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!